Фуцис – трикутне рішення від молочниці. Адже є проблеми, про які не говорять. І найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Фуцис – просте та ефективне лікування молочниці. Нам усім допомагають вони і він. Олідотрим – підтримай себе, підтримай Україну. Олідотрим збирає кошти на купівлю реанімобілей. Важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани? Детралекс 1000 міліграм. Всього одна таблетка на добу, і ти непереможна, як завжди. Не розумію. Київстар, тебе можна дивитись де завгодно, навіть у полі. А вони замість цього закопали картоплю, щоб потім її викупати. Ех, люди, тепер я розумію, чому ти мовчиш. Де б ти не був, Київстар ТБ завжди поруч. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь де. Микита літає в космос, Ніна біжить марафон, це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним, активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл – для активних сердець. Думаю, це біль. Здається, все-таки спазм. Та ні, точно біль. А чому він тоді кричить «спазм»? Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон. Проти спазму, проти болю. Дива, розумна турбота. Грибок нігтів. Амодерм Нео – лак для нігтів лікувальний. Проникає в нігуть, знищує грибок. Амодерм Нео – нове слово у лікуванні грибка нігтів. Мойо! Смартфон Tecno Camon 19 за ціною 7999 гривень. Працюємо заради перемоги. Так, дівчата, усе взяли, а головне... А головне забули. Знеболюючий. Протизапальний. Жарознижувальний. Головне – цитрамон-дарниця є в кожній сумочці. Головне – пам'ятай про головне – цитрамон-дарниця. Усю велику родину сніданку з 1+1. Доброго ранку всім вам. Збираємо на телеканалі ТЕТ. Ми зараз всі єдині, кожен наближає цю перемогу там, де він є. Твоя точка опори та ранкова підтримка. Ми робимо це для вас. Заради життя, заради майбутнього. Разом йдемо до перемоги. Дивись сніданок з 1+1 відтепер тільки на ТЕТ. З 7-ї ранку у будні. Чув, кратал приймати треба. Він тобі і серце заспокоїть, тис нормалізує, і настрій покращить. Природні компоненти краталу усувають серцевий біль, запаморочення, втому та нормалізують артеріальний тиск та серцевий ритм. Кратал. Сьогодні нам всім потрібні турбота та піклування. Цього потребують і наші суглоби. Бо з часом оновлення хрящової тканини суглобів уповільнюється, що викликає запалення. Тому нагадуємо про Меркану. Розумний хондропротектор, який активує ресурси організму і запускає протизапальний процес у суглобах. Меркана не тільки бореться із запаленням, а й впливає на відновлення хряща. Меркана – професійне піклування. Цього літа цей світ постійно розвивається. Але куди цей розвиток, зрештою, нас заведе? Новий світовий порядок. За чиїм задумом він відбувався? Які секрети природа ховає у своїх найпотаємніших куточках? Чи можна переломити хід історії? Як вижити в обставинах, що змінюються блискавично? Ти маєш знати. Загублений світ на 2+2. З понеділка. Я не думаю, що вони пролетіли 90 мільярдів світлових років, щоб почати війну. Мрія. Родина. Свобода. За що б ти не боровся, завжди за майбутнє. Ти віриш у Фатум, Сара? Відтепер з понеділка по четвер. Світло проти темряви. Надія проти відчаю. У боротьбі за майбутнє. У кіновечорі на 2+2. Серце Європи зараз в Україні. Воно б'ється. Слава Україні! Бо б'ється Україна. За свободу. За демократію. За життя. Ви всі стали героями. Всі українці. Зараз Україна захищає кордони всієї Європи. Але не залишилась один на один з ворогом. ЄС підтримує нас у нашій боротьбі.
впроваджує жорсткі санкції, постачає необхідну зброю, надає прихисток мільйонам українців. Європарламент вже схвалив заявку України на вступ до ЄС. Ми з вами, слава Україні! Бути Європою – це поділяти спільні цінності. Нема кайданів, які зможуть скувати наш вільний дух. Правда переможе, і ми все подолаємо. Україна – це Європа. Якщо біль ставить вас у незручне становище, Доларен гель – допомога від болю. Доларен гель – сила проти болю. Деякі істоти полюють на пральні машинки. А ми з України. І страхуємо свої машинки онлайн на Hotline Finance. Hotline Finance. Страховка, звісно, онлайн. Судокрем «Догляд». Крем для щоденного догляду за шкірою всієї родини. Дякую, що ділилися місцем у підвалах і метро. Ховали на сумці, виносили на руках, провозили поміж куль. Люди, дякуємо за відданість. Наше серце реагує на стрес. І якщо серцю неспокійно, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра допомагає зняти тривогу та стрес, подолати спазм та розширити судини серця. Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне. Життя людині – це найголовне. Ми попали під обстріл. Ми бачили, як прям летить на тебе ракета. Страху було більше, ніж треба. Що робити? Треба спасати наших хлопців. Молюся за медиків, за військових, за всю нашу Україну. Рятуємо життя. 55 бронешвидких та реанімобілів від компанії «Епіцентр». Тепер кожна ваша покупка збереже чиєсь життя. Разом врятуємо тих, хто рятує наше життя. Все буде Україна. Ми сильна, квітуча країна. Хай ніщо не завадить нам вільно дихати. Алергії не місце в нашому житті. Ельцет – ефективний засіб від алергії. Ельцет – таблетки для дорослих та дітей від 6 років. А від 2 рочків – Ельцет – сироп. Кусум. Якщо війна змінила ваш звичайний уклад життя і позбавила доступу до правдивої інформації, Viasat вам допоможе. Viasat компенсує виїзд майстра для підключення або відновлення супутникового телебачення Viasat у ваших домівках. А ще пакет прем'єр у подарунок. Звертайтесь до офіційних партнерів у своєму регіоні або телефонуйте 0800 500 460. Підключайтесь. Viasat – це турбота. Я не хочу, щоб грибок шкіри повертався. Як професіонал я обираю екзодрил крем. Він бореться з бактеріями, які можуть бути причиною неприємного запаху, а також допомагає зняти свербіж та почервоніння. Екзодрил крем – експертний підхід до лікування грибка шкіри. Людство еволюціонувало. Хочеш миру? Що, хтось злий на нас? Готуйся до війни. От чорт. Хью Джекман, Гелі Беррі, Іен Маккеллен та Люди Ікс на твоєму боці. У перших двох фільмах поспіль. Борімося разом. Цієї п'ятниці на 2 плюс 2. У суботу. Не поступайся ворогу, навіть у дрібницях. Це тільки підштовхне його забрати усе інше. Нас не вийде перемогти! Вони принесли війну в наш край! І заплатять за це сповна. Командуватиму я усім. Патрік Свейзі. Це не гра для мене. Та Люк Еванс б'ються за своє. Світло проти темряви, надія проти відчаю. У кіно вихідного дня на 2 плюс 2. У суботу дивись пряму трансляцію довгоочікуваного двобою. Олександр Усик відстоюватиме свої чемпіонські пояси у поєдинку реванші з британцем Ентоні Джошуа. Бій за себе та за країну на 2 плюс 2. Взаємодія. Що робити, коли почалися атаки, а ти на вулиці? Шукай захисні споруди чи ями, або падай на землю та прикривай голову. Якщо ти у магазині, не виходь на вулицю. У багатоповерхівці перейди на середні поверхи. Безпечні укриття
біля шахти ліфта, тамбур, коридор квартири, де є по дві стіни з кожного боку. Підвал та під'їзд може завалити. Ванна кімната – небажане укриття. Відійди від вікон і дзеркал. Все буде Україна! З АСК Тела так легко потурбуватись про серце і судини нашого батька. АСК Тева. Якість від Тева. Мойо! Надтонкий робот-пилосос Ровенда за ціною 10 999 гривень. Знижка 34%. Працюємо заради перемоги. Ой! Скрутило спину. Чи суглоби? Фламідез. Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез. Усю велику родину сніданку з 1 плюс 1. Доброго ранку всім. Збираємо на телеканалі ТЕТ. Ми зараз всі єдині, кожен наближає цю перемогу там, де він є. Твоя точка опори та ранкова підтримка. Ми робимо це для вас. Заради життя, заради майбутнього. Разом йдемо до перемоги. Дивись сніданок з 1 плюс 1 відтепер тільки на ТЕТ. З 7 ранку у будні. Фуцис – трикутне рішення від молочниці. Адже є проблеми, про які не говорять. І найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Про це не говорять. Цим користуються. Фуцис – просте та ефективне лікування молочниці. Фуцис. Як добре прийти додому з роботи, а вечеря вже готова. Завдяки Glovo. Тисячі ресторанів на вибір. Легко замовити. І швидка доставка. Швидше, аніж ти встигнеш зголодніти. Завантажуй додаток і замовляй страви, продукти, що завгодно. Glovo везе тобі все. Не розумію. Київстар ТВ можна дивитись де завгодно, навіть у полі. А вони замість цього закопали картоплю, щоб потім її викупати. Ех, люди, тепер я розумію, чому ти мовчиш. Де б ти не був, Київстар ТВ завжди поруч. Київстар ТВ. Дивись вдома і будь де. Дікло, сей. Тіба, а нещодавно тільки на білю спині жалівся. Мабуть, щось від болю намазав. Так. Це той гель, що гріє. Ні. Це той гель, що в жовтій упаковці? Ні. Тоді точно дорогущий. Ні. Гель із сейфу. Дікло-сейф. Діклосейф гель при гострому болю глибоко проникає у запалені тканини та суглоби, зменшує біль та напряг. Гель із сейфу Діклосейф. Запитуйте в аптеках. Солов'їний пам'ят, полоніца і ядерний пепел. Усі у зборі. Боже, звідки ж вас стільки? Гадір! Звільняй котел космолоту! Космолот – спонсор рашистських мук. З понеділка. Я не думаю, що вони пролетіли 90 мільярдів світлових років, щоб почати війну. Мрія. Родина. Свобода. За що б ти не боровся, завжди за майбутнє. Ти віриш у Фатум, Сара? Відтепер з понеділка по четвер. Світло проти темряви. Надія проти відчаю. У боротьбі за майбутнє. У кіновечорі на 2 плюс 2. Дивись дебют Дніпра-1 на Єврокубковій арені. У четвер домашній матч плей-офф кваліфікації Ліги Європи. Дніпро-1 проти АЕК Ларнака. На 2 плюс 2. Ой, люлі-люлі. Налетіли гулі. Та й сіли на льолі. Стали думати, гадати. Ти, дитятко, подівалась. Ой, люлі-люлі. Ой, люлі-люлі. Очі страшно було. І всі плакали. Мама, не йди туди, вони у всіх стріляють. А де батьки ваші? Мама, папа, умер. Ой, люлі-люлі. Зрозуміли, гулі. Маленьке дитятко покинуло люля. Від початку війни понад 7 мільйонам українських дітей довелося стати дорослими.
ви знаєте що? Я зібрала майже 5000 гривень. Ми маленькі волонтери. Ми вбиваємо набло на жилет. Щоб більше супергероїв повернулися живими додому і з перемогою. Боремося, щоб повернути їм дитинство. Наші війська дуже сильні, мужні. Україна переможе. Добро перемагає зло. Боремося за майбутнє наших дітей.